Зібрали ми вас за дорученням Прем'єр-міністра України з метою проведення інформаційно-роз'яснювальної кампанії. Кампанія буде тривати у першому кварталі 2020 року. Кампанія розбита на три частини. Перша частина – це інформаційно-роз'яснювальна робота серед представників малого бізнесу, чим ми, власне кажучи, зараз і займаємося. Друга частина – це аналітична робота пенсійного фонду. І третя частина – це, власне кажучи, вже перевірки і з усіма витікаючими наслідками. В чому полягає суть даної кампанії? Пропонується державі, пропонується зараз бізнесу, якщо в когось по роботі, не дай Боже, є неоформлені працівники, дається час, причому час дається невеликий, десь до 10 лютого пропонується працевлаштувати, оформити людей самостійно. Пенсійний фонд у цей час, так само, як і ми, готує аналітичну інформацію, готує списки підприємців. І після 10 лютого, знов-таки, на виконання доручення Прем'єр-міністра України будуть проводитись перевірки. Це вже буде займатися наше управління. Будуть проводитись перевірки на предмет наявності непрацевлаштованих людей на робочих місцях. Тому, як по-русски говорять, вооружен, осведомлен, значить вооружен. Тому і ми сьогодні тут, і ви прекрасно знаєте, що штрафи на сьогоднішній день, незважаючи на інформацію в засобах масової інформації, залишилися старими. На сьогоднішній день за одного неоформленого працівника 140 тисяч гривень. Ну, приблизно, там я до копійки не пам'ятаю, але приблизно 140 тисяч гривень за одного непрацевлаштованого працівника на роботі. Тому висновки робити вам. І знов-таки, після 10 лютого підуть перевірки. Там вже ніхто збирати не буде, там вже будуть, як у нас на це управління кажуть, нальотчики. Зайшли, в них самий ефективний час – це перші 10 хвилин. Якщо протягом перших 10 хвилин когось спіймали, значить ефект і результат є. Якщо 10 хвилин пройшло, нікого не виявили, вже це марна трата часу. Просто ви повинні про це знати, що після 10 лютого будуть відбуватися такі заходи. Тому наше управління пропонує добровільно, якщо в кого є неоформлені, непрацевлаштовані люди, працевлаштувати. І ще звертайте увагу на те, як ви працевлаштовуєте людей. Бо дуже багато було і судових спорів, і спірних рішень, що людина начебто працевлаштована по трудовому договору, а виходить управління і виявляється, що це є порушення, і відповідно до законодавства починає штрафувати, хоча начебто людина оформлена. Є певні ознаки, що таке, яка робота виконується за яких умов людина вважається оформлена правильно, яка за яких умов не оформлена. Якщо людина виконує одну і ту саму роботу, якщо вона періодично отримує заробітну платню, якщо вона працює відповідно до штатного розкладу, і це періодично повторюються ці речі, це не є трудовий договір. Трудовий договір може бути заключений на те, що, наприклад, ви наймаєте людину на те, щоб вона пофарбувала там 30 квадратних метрів стіни. Вона пофарбувала, і відповідно до договору ви за це з нею розрахувалися. Тільки в цьому випадку це буде правильно. Ну, я, відповідно до доручення, це не зовсім, скажімо так, тема нашого управління і нашого відділу.
Тому, ну, можливо, якби був представник управління праці, він би більш детально розповів. Ми більше технічні працівники. Ми перевіряємо більше техніку безпеки, охорону праці. Але відповідно до доручення прем'єр-міністра, всі працівники управління абсолютно задіяні в цій кампанії і, ну, виходимо з цього. Тому зверніть на це увагу, подумайте, і ще раз наголошую, до 10 лютого проводиться роз'яснювальна робота, і до 10 лютого проводиться аналітична, обробка аналітичної інформації Пенсійним фондом. Така от у мене до вас інформація є. І, ну, на жаль, мало людей зібралось, я не знаю, як, може, передайте, може, своїм колегам, кого ви знаєте, бо, ну, воно боляче потім. Потім суди, штрафи і санкції, і все на світі. Люди, якщо, ну, ви, напевно, прекрасно знаєте, я бачу тут і бухгалтера, і роботодавці, ми розуміємо прекрасно, що з однієї сторони вам фінансово це боляче, ну, а з другої сторони дуже багато звернень, от, так як у нас більше технічний відділ, бувають нещасні випадки. І бувають потім звернення, що людина звертається, що начебто отримала і травму, і інвалідність, і, ну, багато випадків є. І де мої виплати, де мої, бо є фонд соціального страхування, і він виплачує за це гроші. Якщо людина не працевлаштована, якщо людина не оформлена, вона цього не отримує. Вона не має того соціального захисту, який законом гарантується, і вона повинна мала отримати за це діло. Починається потім розбори польотів і доходить до судів. Є навіть випадки, коли вже навіть до міжнародних судів доходять такі спірні питання. Звертайте на це увагу, думайте. Бо, я кажу, всі ми під Богом ходимо, і коли кожен день, ну, я, наприклад, сижу на цих потоках, да, інформації, кожен день приходить, щоб ви розуміли, по Київській області кожен день тільки на наш відділ приходить 3-4 повідомлення про нещасний випадок на виробництві. Це від банального падіння на слизькій дорожці до відрізало руку, відрізало ногу, вибило око і так далі, і тому подібне. І коли читаєш потім матеріали розслідування, думаєш, ну це просто, ну як, ну як? Але буває. Не застраховані ні ви, ні ваші робітники від цього, і щоб потім не було, знов таки, ну, людина постраждала, потім претензії починаються до роботодавця, а чого, а я ж працював, а мені ж казали, що я ж оформлений, а виявляється, я не оформлений, і починаються суди, і починаються потім і нас залучати до цих судів. Ну, це діло таке, хай це буде мінімальна заробітна платня, але оформіть правильно, щоб людина мала якийсь хоч мінімальний, але соціальний захист. Якщо не знаєте, можу сказати, що, ну, для прикладу, якщо, не дай Боже, ну, не дай Боже нікому, да, але у разі смерті працівника під час виконання службових обов'язків, якщо це пов'язано з виробництвом або пов'язано з діяльністю, фонд соціального страхування виплачує п'ятирічну заробітну платню цього працівника сім'ї померлого. Плюс до повноліття надає неповнолітнім надається соціальна допомога. Вона невелика, там, ну, знову-таки, залежить від тої самої заробітної платні. Але це працює у цій країні, можу вам чітко сказати, це працює. Фонд виплачує, і одна єдина вимога.
робітник, працівник має бути правильно працевлаштований. Якщо цього нема, то знов-таки фонд соціального страхування шукає під час оформлення документів любі зачіпки для того, щоб ну, вони зацікавлені в тому, щоб не платити. Звертайте на це увагу. Думайте, що ну, в житті буває все, що завгодно. Всі ми ходимо під Богом і, повірте, я ж кажу, коли читаєш ці причини, ці наслідки цих нещасних випадків, думаєш, ну як таке могло статися? Але сталося. Десь по власній дурості, ну відверто кажу, працівників, десь може, ну, ні від кого не залежить, але біда приходить звідки, звідки її зовсім ніхто не чекає, і це трапляється. Якщо все нормально, все оформлено, всі документи в порядку, то там потім і питань не виникає. Ну, може виникнути питання там про розміри і так далі, але в межах того, що написано, в межах того, що оформлено, там виплати йдуть чіткі. Соціальний захист, ви самі знаєте, він поки що в цій країні, ну, бажає кращого. Тому подумайте і самі, і своїх робітників, ну, не робіть так, щоб вони не отримували того мінімуму, який їм належить по закону. І тим більше, що дійсно поки що, слава Богу, це працює. В принципі, може питання у вас якісь є? Я, когда пошел на первую свою работу, меня взяли на испытательный срок 1 месяц. Спустя 1 месяц меня взяли на испытательный срок на 3 месяца. И только спустя 4 месяца меня официально трудоустроили. Это было давно, это было в 95-м году, но это было. Что вам мешает взять человека, оформить на испытательный срок 1 месяц, 2 недели, хоть 10 дней? Вам законодательство это запрещает? По суті, що таке оформити офіційно? Дати повідомлення в податкову і прийняти пакет документів? Бухгалтера, поправте мені. Заплатити налоги. За що? За заробітну плату. З першого дня. За заробітну плату яку? Якщо людина протабулірована, і ви, якщо він у вас працював один день, ви йому платите за один день і, відповідно, платите налоги за цей один день. Правильно. Ну, ви все спитаєте. Єдиний соціальний внесок, воно платиться мінімальний, 900, на сьогоднішній день. Ну, ще раз говорю, ви ж, ну, ви оформляєте його, во-первых, а, на мінімальну зарплату, б, ви можете йому там на період обучення там, і так далі поставити там неповний день. У вас є багато інструментів для цього. Ви ж його туди приймаєте, ви йому прописуєте наказом, що там влаштувати там на дводенний робочий тиждень, да? Або неповний робочий день, або на період навчання, на якийсь певний час. Але ви офіційно прийняли на роботу і офіційно. Я вам так скажу, по поводу, извините, я, саме, знаєте, от 2019 год, управління праці, знаєте, самий яркий примір роботи управління праці. Не знаєте? Сделали рейд на стриптиз-клуб. Конечно, это шоу было то, это надо было видеть. Это когда там в очереди стояли и кричали выделить командировочные на контрольные закупки и так далее. Ну, насмеялись все, наржались полностью. Результат. 24 человека не трудоустроены. За каждого 140 тысяч. Результат. 24 человека, оформлены танцовщица оригинального жанра, приняты официально на работу с записью в трудовую книжку. Что мешало
это сделает работодателем до того. Ну, не дай Боже, зранку вийшла, захворіла дитина, попросила сестру підміни. Ну, наприклад, я займаюся кофейні, да? Варю каву сама. Такі випадки стаються. І на цей момент приходить перевірка. Що в такому випадку нам робити? Як ми можемо себе захистити? Ви, працюєте сама чи у вас наймана праця? На сьогоднішній день працюю сама. В таких випадках це простіше. Ну, ваша сестра сказала, що я не я, я та фамілія, ім'я по батькові і так далі. Друга справа, знаєте, ну я розумію вас, повірте, я в Держпраці працюю всього-навсього 2 роки. До цього я був у бізнесі. Я розумію вас, прекрасно розумію. Але зараз, от я ж кажу, приходять, 2 дні поробив, на 3-й день вдарило током від тої самої кавомашини. Там є електрика. Ну, я мовчу за те, що ви коли людину приймаєте на роботу або сестра прийшла, ви її інструктаж зробили? Понятне діло, звісно, зробили, повірте, це 5%. Понятне діло, звісно, зробили. Як правило, ніхто не робить, ніхто не розказує. Ну, як державний службовець, я вам кажу так. А як людина, ну, розумієте самі, що це ідеальний варіант і, ну... Зависимость від того, хто прийде. Чоловічий фактор, як це грає, так і буде. Ще раз говорю, повірте, коли читаєш ось ці нещасні випадки на производстві, іноді просто, ну, премія Дарвіна плаче. Глупость чоловічська не знає границ. Понимаете? И вы же тоже от этого не застрахованы. Вы ставите человека на работу. Что он будет делать? Как он это будет делать? Куда он будет лезть? Не работать в этот день. В этот день лучше не работать. Мы берем законодательство, вы прекрасно все знаете. Вы не имеете права, то есть вы не работаете, и все. Вы же прекрасно понимаете, все, что я сейчас скажу, да, потом, как это, использовано против меня. То есть во время проверки вы же скажете потом, так вот там приходил один умный и говорил, что да ну, можно же делать так. Ну, как человек, еще раз говорю, я говорю, что можно. На ваш страх и риск. Но это на ваш страх и риск. Законодательно этого делать нельзя. Може собі взяти дополнительно оформити чоловіка, але на цивільно-правовий договір. Показався це в налогову, ну, нашу налогу. Ну, цей чоловік може мене проработати місяць, а може мене бути все гарно. Дивіться, дивлячись, є певні ознаки, що підпадає під трудовий договір. Це є в інтернеті, це є, ну, є на сайтах. Є, я думаю, в бухгалтерських журналах є. Подивіться, якщо всі ж виконують різну роботу, справа? Всі виконують різну роботу. Є така робота, що ну, абсолютно спокійно можна це зробити. Наприклад, якщо ми роздивляємося такий варіант, у вас людина пішла в відпустку. Або не відпустку, або там захворіла, або там треба попрацювати 2 тижні. Що вам заважає? Зробити цей трудовий договір на 2 тижні. І ще раз вам кажу, якщо це у вас буде в тому самому цивільно-правовому договорі прописано, що людина у вас працює 10 днів. Мінімалка. Якщо ви на трудовому договорі прописуєте, я повинна робити додаток. Я начисляю за 10 днів, але додаток я роблю по всім налогам до мінімальної заробітної. Мінімальної заробітної плати. А у цивільно-правовому договорі, наскільки я розумію, 10 днів отримала. Але цивільно-правовий договор можливо заключити тільки на, знову таки, на певні види робіт, певні види умов. У мене певний, в мене продаж,
Якщо у вас там кожен місяць він по 10 днів буде працювати, ви йому кожен місяць будете платити цю заробітну платню, і це буде прописано, що це 10 днів по цивільно-правовому договору, то я вам зразу кажу, підете в суд і будете в суді відстоювати свою точку зору. Якщо це якась разова робота, да, форс-мажор, разова робота, ви десь, ну треба щось там, то ви так і прописуєте. Ще ж дивиться, ну, як написаний цей договір. Знову-таки, я не є спеціалістом в цивільно-правових відношеннях, ну, оцих, якщо треба, то ну, звертайтесь до нас в управління, будь ласка, вам нададуть консультацію. Ну, ви прекрасно розумієте, для чого це робиться. Ну, ми ж всі дорослі люди, да? Грошей в бюджеті нема. І є завдання повиводити з тіні бізнес, малий бізнес. Пенсійний фонд знову таки порожній і наповнення пенсійного фонду. Ну, я вам навів приклад стриптиз-клубу. Є сайт головного управління Держпраці в Київській області, там є рубрика «Питання-відповіді». Місто Київ, Вавілових 10, ми знаходимося там, можна під'їхати, вийде спеціаліст і вас проконсультує. Ну, по-різному. Хто шукає, той завжди знайде. У когось ще може є питання? Неповний робочий день, скільки мінімально я повинна стабілізувати чоловіка? Или це не регламентується? Не готовий сказати. З точки зору законодавства, не готовий сказати. Ну, це просто не семінар, зрозумійте правильно. Я думаю, знов таки, якщо ви звернетесь, наскільки я пам'ятаю, що ну, у вас є трудові відносини з людиною. Да? І ви, і людина, якщо дійшли якогось консенсусу, що він працювати буде не 8 годин, як по штатному розкладу, а 4 години, ну, чому ні? Але, якщо приходить перевірка при цьому, у вас прописано, що людина працює з 8 до 12. Приходить перевірка о 2 годині дня, і він працює, вибачте, це вже сам. Ну, хто тільки прийшов на роботу. Ні, так у вас буде прописано. У вас має бути прописано. Є штатний розклад, є як працює і знову таки. Ну, може, єдиний внесок все одно платимо повністю, незалежно від того, ви можете оформляти хоч на повністю. Це може трактуватися як приховано. Або нічого не скажемо, ми повністю платимо єдиний внесок. Ну, а він менший не буде. Є. Тоді треба обговорювати, обговорювати і прописувати. Тоді, якщо ви пишете просто протягом дня працює 4 години і не зазначаєте термін, наприклад. Ну, це приказом можна приказати, так, що на неповний робочий день, ну, то, я не указувала за часом. Все, що ви пропишете і як ви правильно пропишете. Якщо ви напишете з 9 до 12, то ви знаєте, після... То в полперого, да, це вже буде там шесть. А якщо ви пропишете, що в общем, щоденно по 4 години, і не регламентуєте, чи він всім вийде вечора, чи це, то це вже ваше право. Тоді ви можете сказати, що він все-таки прийшов. Це вже лишнє. Знову таки, для перевіряючого можна потім показати табель, і, ну, по табелі, чи якийсь облік того самого робочого часу, ну, показати, скажу, що він вчора працював з 8 до 12, і сьогодні там з 12 до 4. Значить, з приводу повідомлень про інспекційне відвідування.
про інспекційне відвідування не повідомляється. Це є закон України про основні засади державного нагляду. Це стосується планових або позапланових перевірок. Там є повідомлення, направлення, повідомлення. За 10 днів підприємець попереджається. Стосовно перевірок з незадекларованої праці, там інспекційні відвідування. Там приходить інспектор зразу і зразу починається перевірка. З приводу того, що якісь документи там, якісь не там, наскільки я володію ситуацією, то інспектор пише... Ні, він пише, він, по-перше, там на місці опитує і так далі, а потім дає час, але це не 10 днів, це, наприклад, там завтра там, до 12-ї години підвести за такою-то адресою всі необхідні документи згідно переліку. І ви просто підвозите. Але якщо до 12-ї ви не підвезли, то... Тут, я ж кажу, у інспекції праці перші 10 хвилин. От є, якщо за 10 хвилин когось знайшли, когось опитали, когось стили, є результат. Після цього починаються варіанти. Я підміняю, я це, ну, вже починається, так. Фантазія безгранична і... Я вам скажу, как бывший директор предприятия, чем больше и чем четче будет прописано в трудовом договоре информация, тем меньше вопросов потом будет у вас к работодателю, у вас к работнику, у вас к проверяющему, у проверяющего к вам и так далее. Чем понятнее, четче вы напишете, распишете, тем меньше будет глупых вопросов, на которые надо будет потом придумывать ответы. Які документи для якої перевірки? Інспектор обов'язково має пред'явити посвідчення. Не ваші, ваші є посвідчення, там направлення, а наші. Ви прийшли, що повинно бути? Наказ? Знову таки, вони дивляться то, що у вас є. І пишуть, що необхідно надати. Прийшли, наприклад, сьогодні там, в дві години дня, подивилися і... кажуть, що завтра до 12-ї години підвести на таку адресу або там-то, такі-то документи. А це вже індивідуально від того, що як, ну, знову таки, нема двох однакових підприємств, є різні і види діяльності, і якщо це один ФОП, то це одні документи, якщо це наймані працівники, це другі документи і так далі. Нема питань більше? Скажіть, будь ласка, ще. Якщо людина оформлена, вона повинна по табелю сьогодні працювати. А це саме, вона не вийшла, а... Ну, табель заповнюється після того, як ви... Табель, він на той табель, що він фіксує фактично відпрацьований робочий час. Так ви так і табелюєте. Ви так і табелюєте, що сьогодні не там восьмерочка стоїть, а там восьмерочка стоїть. А в кінці вже відбуваються підсумки, хто за цю восьмерочку отримає. Ну, якщо більше таких питань нема, я думаю, щоб вас не затримувати, тому пропоную потихеньку закруглятися. Хочу одне сказати. Не бійтеся Держпраці, не такі мої звірі. Бо зачастую стикаєшся з тим, що Держпраці вже готові і сокиру в спину кидати. Буде у вас все нормально оформлено. Повірте, і ми будемо абсолютно лояльні, толерантні. І якщо є якісь у вас там, ну, десь неправильно щось записали, десь щось, ну, знову-таки, це людський фактор. Ну, не будемо ми за це наказувати. Але якщо це
системна історія, і ви шукаєте якісь різні методи, як це робити і так далі, то ну, таким чином ви з нас робите трішечки нерозумних, ну а ми тоді вже і звір'їмо так само. Тому я надіюсь, що ми вас проінформували. Саме головне, ми до вас інформацію донесли. Я думаю, що ви, я вас прошу дуже серйозно сприйняти цю інформацію. Це, ця інформаційно-роз'яснювальна кампанія, вона йде, вона ж не сама. Якщо ви чули по телевізорі, ми зараз одночасно працюємо по нелегальних автозаправних станціях, автозаправних комплексах. І працює, і воно і закривається, і демонтується, і все. Так само зараз йде робота по закриттю ігорного бізнесу, який став різко караоке. Так само закривається. Ну, і тут буде жорсткі санкції, і ну, я ж кажу, нальоти будуть. Тому самий кращий ваш захист від нас – це правильно оформлені документи, офіційно працевлаштовані працівники, і тоді ну, до вас не буде ніяких запитань, не буде ніяких проблем. Якщо дозволити ще одне питання, Руслан Іванович, чи є якісь окремі, наприклад, санкції або якісь новини застосування законодавства, саме вашому управлінню, саме щодо сфери роздрібної торгівлі, харчування і надання послуг ну, тим ФОПам, які мають ну, тим маленьким. Ну, конкретно до сфери нема. Чи вони підходять як загально? Ні, це загальний клуб, да, це загальні вимоги до всіх роботодавців, незалежно від того, чим займається це. У оголошенні написано було, що є якісь спеціальні у вас плани на Києво-Святошинський район і місто Бурки. Чи передбачаєте ви якісь перспективи на 3 місяці? До чого нашим підприємцям готуватися, скажімо? До перевірки. Конкретно по Боярці, по Києво-Святошинському району планів поки що нема. Знов таки, відповідно до доручення прем'єр-міністра України, списки підприємств, які нам необхідно буде перевіряти, готує Пенсійний фонд. Ми їх не знаємо. Наша задача на сьогоднішній день – проінформувати вас, попередити вас, що з 10 лютого і до кінця березня буде проводитися кампанія ця. Будуть проводитись перевірки. Я хочу задати питання. Тобто в першу чергу попадаємо ми, ті, що платимо налоги, працюємо, да? А ті, що продають в інтернеті, продають на дому, вони ніяк не будуть контролюватися. Це наші прямі конкуренти, собственно говоря. Тому що, ну як бути? Ну, я вас розумію. Дивіться, знову таки, це не наша ініціатива. Так, це що, кого перевіряти і що робити, вирішує прем'єр-міністр України. Я хочу одне сказати, що оця команда дуже креативна. Оця кампанія – це вже третя з початку року. Але, вибачте, перший місяць тільки закінчується. Скільки ще буде кампанії і з ким ще будуть вони боротись? Якщо ми зараз з вами зачепимо цю тему, я думаю, нам годин 5 не вистачить. Бо я зі свого боку можу вам стільки всього навести. Ну, давайте так, виходити з того, маємо те, що маємо. Згоден, є така проблема, але вона ж не одна, їх тут, господі. Особисто мене ну, чіпляє трохи не те навіть, а то, що от ходимо, інформуємо, боремося, да, якісь санкції, але вибачте, ну це все робота на Фейсбук. Системні де? Системного ж нема. Це точно.
От боролися з нелегальними заправками. В Софіївській Борчаговці їду, стоїть площадка, на ній 7 бочок демонтованих. Кожен день їду і перераховую. 7? Чи вже почали назад ставити? Так, їх демонтували. Так, їх зняли. Так, їх все. Але вони стоять. Це значить що? Це значить, і ще кажуть, чекай, чекай, ще почекай. Почекай ще. Зараз це все затихне і знову поставиш. Їх не вилучили, не арештували, вони просто стоять, вони зберігаються. Оце трошечки, і так само ця детінізація, да? Ну добре, ну зараз, ну ви всі почули, ви всі, да, ну попрацювали ви навіть 2-3 місяці, а потім буде вибір або закриватися, або я боюсь, що воно знову піде те саме. Що через 3 місяці знову буде боротьба? Де системні якісь, да? Ну, але це питання, я ж кажу, тут можна дискутувати з вами дуже довго. І не тільки це, і дуже багато іншого. Ну, не від нас це залежить. Ми виконуємо зараз просто свою роботу, ту, яку нам доручили. І я вважаю, що, ну, знову таки, креативність цієї команди нової, вона, ну, добре, що попередили. Чи я не правий? Добре, що попередили. І ви знаєте, і це, ну, це нове відносно. Хто до цього попереджував? Хорошо, ми ходили до багатьох, де знайти інформацію, достовірно знати, які правила виконання. Ну, це можна було вичитати в законах, але тут або працюєш, або читаєш. Так що дякуємо, що... Так що, отака інформація до вас довели. Думайте, приймайте рішення, далі за вами рішення. Дуже велике вам дякую, що ви все-таки зібрались на наше прохання. Бажаю вам успішної праці, щоб приносило виключно прибуток. І щоб такі, як ми, поменше вас турбували, а такі, як ви, виконували закони, те, що треба виконувати.